Хто наступний? Президент України запевняє, повернення Надії Савченко – це лише точка відліку. Мовляв, інших політв'язнів, яких Росія тримає у заручниках, вже зовсім скоро також можуть повернути. Це лише початок, бо ми чекаємо повернення додому Солошенка, Афанасьєва, Сінцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як в Російській Федерації, так і на окупованій території. Українські бранці найкращі роки свого життя проводять у далеких тюрмах Російської Федерації. Вони пройшли через катування, побої, приниження та знущання. Із дня у день вони чекають, що несправедливі та абсурдні вироки все ж таки переглянуть, а головне – відправлять їх на українську землю. Чоловіка ламають. Треба розуміти, що кожного із них, хто там знаходиться, їх ламають фізично, це полбіди, морально. То есть не передают письма, опять-таки, никаких там передач. У большинства встреча, кратковременная встреча раз в полгода с родственниками. Некоторые год-два сидят, и о них мы начинаем узнавать только сейчас, потому что говорить о них начали сейчас. Майже в усіх випадках схема була стандартна. Як щойно українські активісти, серед них режисери, науковці, фотографи, перетинали кордон Російської Федерації або ж просто були в окупованому Криму, їх затримували. У деяких історіях політв'язнів просто-напросто викрадали з Києва, відправляли до Москви, а після – судили. Зокрема, найбільша кількість українців проходять по справі кримських мусульман. Це люди, які вважали Крим українським. І можна так сказати, опинилися за ґратами через ідею. Правозахисники кажуть, після обміну Савченко є надія, що інших українців також повернуть. Добре, що наші відносини знаходяться на такому рівні, що це стало можливо. Звичайно, цей обмін вселяє надію, що можна буде робити подальші кроки, які б зміцнили наші зв'язки. Втім, далеко не усі фахівці так оптимістично налаштовані. Я не вірю в те, що... скажем, счастливый исход с обменом Надежды Савченко непосредственно скажется на судьбе других заключенных. Рідні українських політв'язнів до остаточного сподівалися, що їх повернуть разом із Надією Савченко. Прикро, але цього не сталося. Утім, і зараз вірять, що важкі та довгі переговори нарешті дадуть свої плоди.